Підвела борода. В Одесі спіймали кілера з Придністров'я. Під час патрулювання вулиць поліцейські помітили підозрілого чоловіка. У нього відклеїлася борода, тож правоохоронці вирішили перевірити його. І не дарма. В кишенях чоловіка знайшли пістолет Макарова та патрони. Деталі розповів заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці. В подальшому було встановлено, що зазначений громадянин прибув з невизнаної Придністровської республіки, входить до злочинного угрупування, лідер якого Олег Ранійський. За створення злочинного угрупування та скоєння тяжких злочинів на території України знаходиться в міжнародному розшуку, переховується на території Румунії. У поліції стверджують, був наказ, так би мовити, прибрати одного одеського підприємця. Втім, його життя вдалося зберегти. Самого ж кілера затримали, йому обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою.